У Києві затримали групу автокрадіїв. Четверо азербайджанців спеціалізувались на викраденні деоланусів, щоб потім їх перепродати. Під час обшуків правоохоронці вилучили 4 машини. Також знайшли речові докази, що вказують на причетність чоловіків до ще 5 аналогічних злочинів. Шляхом пошкодження замків запалення, після чого вказані автомобілі переганяли в бокси, які орендувались для відстою та розкомплектування даних засобів. Вказаних осіб було затримано по гарячих слідах. Під час затримання особи намагались втекти, чинили опір.